Всім привіт! Ви на каналі Безель. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у нас на огляді Атеса. От не пам'ятаю, згадував. Зараз не згадаю, чи були в нас Атеси взагалі від Citizen, чи не були. Але це внутрішня історія. GDM, Японія в Україні. Можна замовити не в багатьох місцях. Одне з них – це наш магазин Безель. З чим я тільки що стикнувся? Я не зміг знайти при налаштуванні часового пояса Афіни. Тобто це таке вперше в мене раз. І я був вимушений поставити MOW, це Мумбай, чи щось інше. Чесно кажучи, не розбирався. Таким чином, воно плюс-мінус також плюс 2 від UTC часу східноєвропейського, і таким чином воно зараз відображає наш український рідний час. Вже після полудня, перша година дня. По годиночку. Ось такий він рублений має корпус, ось такі грані в нього. Це повністю титановий годинник, він легесенький, я його не відчуваю зараз. На руці, я думаю, про нього взагалі можна буде забути. Титановий браслет, титановий корпус, має дюротек покриття, що круто. Ну, Citizen, як то кажуть, не жлобиться на такі штуки, і це за що цього він виграє. Тому що Seiko вже має свої фішки запатентовані, але в іншому сегменті ціни. Що в нього всередині? У нього калібр H610, має будильник, радіосинхронізацію, має індикатор запас ходу, ось так він відображається. Перепрошую, це хронограф також він є. Нижній правий пушер. Ось тут ми бачимо повний у нас практично заряд. Повертаємо назад. Дуже круте скло. Ніяких взагалі немає відблисків, сапфір, водозахист 100 метрів, має отакий люмінофор, стрілки, на індексах, на жаль, немає, тільки стрілки. По розмірах 42 діаметр, по товщині 12,4. Ще замітив таку штуку, браслет. Зроблений як потрібно, ланки повністю литі, титан, але є відступ. Отака, западліцо. Я думав, ну може Citizen? Ні, потім глянув в мене зараз на руці SKX-009, тут навпаки. І я навіть дивився на мілтатовських браслетах Гонконгу, там також є нюанси, плюс-мінус. Тобто, не знаю, це, скоріш за все, специфіка саме кріплення, що не можна вгадати саме під корпус, щоб воно було рівненько. Напишіть, будь ласка, ваш досвід, можливо, не тільки японці, можливо, швейцарці, німці, американці також роблять такі штуки, або роблять краще, буде цікаво почитати. У нас два пушери, заводна голівка, позаду маркування, що тут є, не відкривати без сервісного центру, японець, так. Да, він тут все зрозуміло, чітко, made in Japan, а Теса збирається виключно в Японії. Та і давайте на останок фото, відео на руці 17 см. Ось така от застібка з фіксатором. Зручно, надійно. Прикольний годинник. Дуже легенький, реально. Супер легенький, я б сказав. Дякую, що ви дивитеся. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте ваші лайки. Це дуже мотивує на нові відео. З вами був канал Безель. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.